Подивіться на цього красення. Кращий у своїй категорії. Надійний, міцний, потужний. Об'єм холодильної камери. 371 літр. Або 185 дронів. Об'єм морозильної камери. 193 літри. Або 96 дронів. Висота. 16,5 дронів. Вага. 93,5 дрона. Режим еко. Плюс. Захист напруги. Плюс. Клас енергоспоживання. А++. Плюс-плюс. Купуй холодильники в Комфі з 15 по 31 липня і 100 гривень з кожної покупки підуть на дрони для бригади Хартія.